Пам'ятаєте, минулого місяця у нас було відео про привіти, які треба передати. Saluti da fare. Сьогодні ми поговоримо про цю конструкцію da fare, якщо бути точнішою, то da plus infinitive. Почнемо з простого. Що таке infinitive? Італійською називається infinito, нашою мовою це початкова форма дієслова. Наприклад, piantare, fare, pensare, stirare. Якщо ж перед цим словом, перед інфінітивом, перед початковою формою ми поставимо прийменник da, то речення буде набувати зовсім іншого змісту. Da piantare, da fare, da pensare, da stirare. Приклади. Un fiore da piantare. Квітка, яку потрібно посадити. Da piantare вказує надію, яка повинна бути виконана. Non ho niente da fare. Мені нічого робити. Або немає нічого такого, що мені треба було б зробити. E da pensare. Про це треба подумати. Або ніби знову дія, яка повинна бути виконана. Це суперовий італійський вираз, e da pensare. Запам'ятайте його, це абсолютно не калька з українською, тому раджу використовувати. Eliza, hai un mucchio di roba da stirare. Eliza, у тебе є ціла купа речей, яку треба попрасувати. Roba da stirare – речі, над якими потрібно виконати дію. Я впевнена, що всім з нас і вам також 100% потрібно сьогодні щось зробити. Тому давайте скористаємося такою формулою. Почнемо із «че». Далі поставимо іменник з артиклем, а потім «да» плюс дієслово. «Че» – «il caffè da bere». «Че» – «la partita da vedere». «Че» – «lo yogurt da comprare». Або в множині. Ci sono i caffè da bere, ci sono le partite da vedere, ci sono gli yogurt da comprare. Розкажіть мені про те, що потрібно вам сьогодні робити, використовуючи цю формулу у коментарях. Бажаю, хай сьогодні буде багато-багато гарних речень. З вами була Оля Будіна. Па-па!